Свіжі, прозорі, легкі роботи, виконані у акварельній техніці, привертають до себе особливу увагу. І сьогодні ми будемо говорити зі справжньою майстриною, з художницею, акварелісткою Тетяною Дзиконовою, як же показати свої роботи, аби вони виглядали ще краще. Отож, раді вас бачити, пані Тетяно, на нашій студії. Ми знаємо, що у вас є багато робіт, і ви їх показуєте на різних виставках всеукраїнського значення. І останні роботи ваші також потрапили вже до виставки «Різдвяні мотиви». Так, і вже якраз люди готуються і хочуть побачити саме той новорічний настрій, який потім дасть їм заряд на увесь рік. Яку роботу вам довелось показати, і що відібрали, і чому вам саме з нею хотілося показати свою майстерність? Отобрали роботу, туди посилаються три роботи. Вот, и отобрали работу с мальчиком, который смотрит в зимнем лесу на шарик красный. И такой лес сказочный. Мальчик смотрит с надеждой вверх на этот шарик. Ну почему шарик? У меня в детстве был такой шарик, любимый, вот на елке. И он такой, такого же цвета, точно такой же. Это такая ваша, возможно, авторская, да, это моя, да, автобиографичная работа. Я, назвала работу «В очікуванні дива», «В ожидании чуда». И вот действительно, в детском возрасте, когда мы еще совсем маленькие, все-таки дети, они особые люди, они открыты чему-то такому светлому, они ждут, что мир им ответит хорошим, только хорошим. Тільки да. Так буде. Да. До речі, пригощайтесь, пані Тетяно, да. Чай для вас спеціально приготували з лимоном. Так, думаємо, що справді оті дива, оті новорічні свята, вони кожного року такі приносять своє щось, своє особливе. І діти, і дорослі чекають покращень завжди. Ми пригадуємо щось, ми думаємо про майбутнє. Да, должно же быть что-то светлое. Якесь диво, воно обов'язково повинно бути. А этот праздник, он как раз предполагает. Так, звичайно, акварельна техніка, вона легка, вона може показати якраз чесність, відвертість, але вона примхлива, тому що може розтектись не так, як вам хочеться. Ну, от акварельна техніка якраз теж в очікуванні дива можна назвати, тому що коли ти берешся вперше, она неожиданно у тебя, тебе кажется, що само рисується все, особливо якщо по-мокрому. Раз, кисточкой, взрыв, и пошло. Но тут главное уметь управлять этими озерами, кистью, чтобы кисть, на кисти было нужное количество бумаги. И начинаешь открывать велосипед, ищешь салфетку, там примакиваешь, на бумаге салфеткой макаешь, там, где озеро. Так. В общем, там целая, ты как так. Гонщик на... История своя на кожній роботі, и вона відображається так, як ви зможете зробити. Да, я создатель, я творець, как говорится. Багато художників-акварелістів говорять про те, що треба мати, ну, майже відро води, тому що чиста вода повинна бути завжди. Желательно, да, щоб не бігати, міняти воду. Пока сохнет бумага, лучше поставить рядом много воды, и чтобы кисть была чистая, потому что грязь в акварели не очень хорошее впечатление создает потом. И вообще грязь недопустима. Надо создавать чистые, прозрачные работы, чтобы они звенели, чтобы... Ось, бачите, це, знаєте, це вже майстерність. Коли майстер може показати отакі прозорі, чисті, свіжі роботи, це завжди говорить про те, що... Це майстерство і це, мабуть, якесь качество. З першого разу він зробив, можна сказати так. Так, і це чувство. Либо воно є у людини, либо ні. От теж, знаєте, як... Либо родился, вот как-то... Ні, ну можна, звісно, навчити. Майстерність, да. Вона досягається і не просто так, коли ти народився. Ти ще можеш і здобути знання. Можна, ти можеш, да, намалювати практикой, 100 разів, да, наприклад. І, наконец, понять. Місто перший, вийде вже те, що хочеться, да, так? Да. А чи було так у вас? Як довго ви йшли до майстерності? Ну, во-первых, це ж починалося ще давно. Бумаги не было хорошей, мы на ватмане работали. И вот на ватмане там загрязняем, натюрморт оставили. А он, до речи, вытримует много чего. Он вытримует, да, но это все равно не эта бумага, не акварельная.
То есть на ватмане все равно грязь. И вот на ватмане мы учились, и, наверное, вот это во мне воспитало как раз такое ответственное отношение, что надо очень аккуратно, и чтобы никакой грязи, сразу брать нужный тон, нужную там силу воды, там вот это все у меня как-то так. А воно ж коли затирається, то видно, і папір, да, руйнується. Він вже не стає таким легким, який був. І цвіт такий жухлий, так, становиться. І колір, і вже ти вже не вималюєш оті тоненькі штрихи, які тобі треба. Ти їх вималюєш, але вони будуть... Ну не такі, звичайно, вже не те, що хочеться з першого разу. Тобто робота буде дуже така. Так, багато чого малюєте. У вас є сюжетні роботи, от такі от новорічні. Є дуже багато натюрмортів, є пейзажі, є взагалі такі фундаментальні роботи, які можна виконати і акварелью, і, можливо, олійними фарбами. Ну так. А ви залишаєтесь якраз вірні акварелі. Вот эту работу вдохновили меня каменные кресты казацкие. И тут тоже крест, на котором здесь покоится прах раба Божьего Михаила, 45 лет от роду. Вот. Но что, тут не сама, как бы, сама философия, вот крест он как раз скинул в руки, поле, небо. То есть вечность. Ну, така, будем надеяться, справді, что мы живем вечно, да. Така робота, знаете, вона от якраз отой задній план, в якому є і білі хмари, і сірі такі тривожні, і блакитні, які говорять про чистоту, про те, що все змінюється в цьому, да, світі. Так, все переменчиво, і, но... Але от той хрест, він дуже міцно стоїть. Чудова робота, чудова. Да. Окрім фундаментальних, є ще і дуже такі, такі, так, да, чудові, ну, роботи. Я вам ще покажу, наверное, от я люблю животних. От у мене петухи, ой, допустим. Я, у мене було увлечення раз петухи. Я рисую петухов, там неділю, одні петухи. А мені так нравится, тому що вони такі яркі. І навіть павліни не йдуть ніякого сравнення. Дуже гарний. Ну, мені здається, що ви йому трошки так підправили хвостика, домалювали. Тому що він такий гарний, мабуть, не знаю, де ви такого знайшли, півника. Дуже гарний, дуже. І є такі від природи красуні такі. Так, поярче, звісно. Ну, акварель це допускає. Буває, що можна і поярче. Ви знаєте, от справді є такі майстри, які домальовують. От, наприклад, там був сірий, а от майстрові хочеться додати трошки фіолетового для сприйняття іще кращого. Так, да, дуже люблю рисувати котів, писати котів, тому що вони м'які, дуже акварельні ось ці розтікання. Дуже мені подобається. Це ж по-мокрому ви пишете. Да. Угу. Ну, тобто я весь лист не смачиваю. Я часто зараз майстер-класи іноді просматриваю, люблять весь лист. Бац, там замочили, положили і давай на листі працювати. Вот. А я люблю так сразу, то есть а-ля прима. Угу. Намочила вот этого, ну, кусочками и пошло. Раз, растекание, а не взрывчиками. А є якісь у вас переваги, ну, до чого ви більше схильні, там, до якоїсь техніки, можливо, чи до малювання в якомусь, знаете, режимі? Я как бы категорически вначале отказывалась от мастер-классов, у меня других художников. То есть я считаю, что у художника все-таки должен быть свой путь, и он где-то должен сам открыть для, ну, звичайно, себя. Звичайно, да, вот сделать так свои открытия, и тогда будет его лицо и его стиль, который узнается. И, ну, хотя тоже подспорье, можно и поучиться. Ніхто це не... А скажіть, пані Тетяно, от у вас є вже свій, ви відпрацювали свій стиль, так? Можете сказати, що все, вже зараз можна отак і рухатись? Чи будете шукати щось нове? Ну, я думаю, що я ще не відпрацювала, ну, ще роботи. Ні, работать. Але, ну, ні, знайшли, ну, да, себе, є, що я маю на увазі. Як би, немного, то, як, ну, я працюю, так, да, є те, що я люблю, що я предпочитаю. То есть есть у каждого художника свои предпочтения. Кто-то широкими, там, большими мазками делает, заливки, все. Я пока еще на такое не...
перейшла, но планирую. Ага, тут... хочете ще іншого випробувати, так, інших стилів і по-різному побачити те, що можна зробити з акварелями. До речі, акварель насамперед, це фарба, якою починають малювати усі. І діти, і в будь-яких закладах акварель – це дуже доступна фарба, і нею одразу хочеться малювати. Так? От ми пам'ятаємо ті медові, там якісь інші. Звичайно, що для художника, який вже вийшов на рівень, йому треба лише професійні фарби. І, так зараз вони не дуже дешеві. І папір, і все решта. Очень тобто, ну, це, так, це все вимагає особливого підходу, але інакше ж не буде. Треба, щоб була якість, щоб робота сама показувала вже вам, до чого треба намагатися йти. Так? І тут видно вже, чим працює майстер. Але з дитинства всі малювали, а стають акварелістами одиниці. От як ви думаєте, чим же може захопити саме малювання, от написання робіт, акварельна техніка? От чим вона вас так захопила? Ну, я люблю, вообще в жизни я люблю, когда, знаете, когда идет отклик такой мгновенный, то есть это быстрая техника. Тебе вроде бы как не надо долго сидеть, вот как с маслом, ждать потом, когда высохнет первый слой, его дорабатывать, там, прописывать бесконечно. Акварель в этом плане позволяет иногда за короткое время раз, и у тебя уже работа. И ты тоже взорвался вместе с ней, выложил все, что у тебя там на сердце, как-то сел, раз, и все получилось, зробили, или не так, получилось. Ви бачите, да. Бачите одразу результат. А вам як треба? Вам хочеться почекати? От я человек быстрый, мне надо, швидко. Да, быстро. А я бачу, яку кількість робіт ви просто до студії принесли. Я знаю, що ви ще маєте більше да. Ну, это, і вдома. Я б не сказала, що прям роботи, это много набросков таких, именно вот. А такие бывают работы, которые ты вынашиваешь и делаешь эскизики, и потом можно уже создать работу. То есть я постепенно вот к этому перехожу. Ну, чтобы можно было такие фундаментальные вещи створювати, так? То есть какие-то уже такие смысловые с... А чьи у вас роботи з гумором, наприклад? Якісь такі от дуже-дуже позитивні, щоб можна було показати, ну, такого стилю? Я думаю, любое животное візьмі, він буде. Ну, так, цікаві. Вони викликають емоцію, так, справді. Такий котик, що так, що він може викликати будь-яку емоцію. З тваринами так завжди. Ой, а це що у вас? Можна це подивитись? Це перці. Перці. Ой, які класні перці. Так, бачите, як для художника є все, що завгодно. От ви виклали, наприклад, перець, так, побачили, який він гарний, сіли, намалювали, так, ви покинули консервувати, залишили його там на столі. А він ще посмотриш, і вроді як запах перця, і блеск. Як це тільки жінка може побачити, як він виглядає. Очень я люблю, що в акварелі от світиться, іменно вона, тому що біла бумага остається, да? І ой, як гарно. Світ. Це ж треба справді уявити, як цей котик буде виглядати, якщо на нього буде світло падати якраз під тим кутом, який вам потрібно. Да, і ти зразу, і от ці перетікання світу, от вони... Пані Тетяно, а це ви так його виставили, чи ну як так вийшло? Ні, ну це теж референс, фотографія, ну просто, опять же, художник перерабатує все по-своєму. То есть фотография может вообще черно-белая быть, но ты сядешь и сделаешь так, как тебе нравится. Дуже гарно, дуже. Ну, з фотографії, от, взагалі, художники не дуже люблять писати, да, тому можна... що це вважається, якби, ну так, не дуже добре, краще з натури. Не обязательно, я считаю, что все по-разному работают. Вот тоже, допустим, кот мне очень нравится, переходы. Угу. Такой он, я его называю лунный почему-то, он как... Він дуже гарний, він такий така, легенький, ну, теж да, вийшов, легкий. Витончені лапи, витончені хвости. А буває, що візьмеш там пейзаж, от іменно от ця техніка по-мокрому.
Ой, як гарно. А це знаєте, от японські майстри, от вони часто теж використовували таку техніку, коли і потім от ці різкі, то есть ти вже ну дуже гарно. І таке мистецтво, воно надовго залишається і в пам'яті. На Востокі вообще, да. Так, і такі, знаєте, східні мотиви, ну просто неймовірні. Я от дивлюся завжди. І видите, як перетікає, воно ж все, коли ти працюєш, вода стікає, потім от ці тучки раз, кісточки раз, раз. Просто неймовірно. Пані Тетяно, так дивишся і бачиш Оріль, і хочеш піти. І хочеш піти поймати окуня. Так, так, як там тільки гарно. І слышиш квакання жаб. Так, що це літо було, чи можливо, ну я не знаю, це вже, мабуть, рання осінь. Ну, так, це вже осінь. Це вже так починає щось жовтіти. Може бути і сонячний луч. Неймовірні, неймовірні роботи. І мені дуже подобається от той такий ваш, саме ваш підхід. Тому що рожевий із фіолетовим і разом з зеленим, це взагалі не завжди так можна об'єднати. Чому? В природі небо якраз розсвіт йде, сонце встає, все це. Наблюдати треба, люди наблюдательні. Художники, люди наблюдательні, вони все це чувствують. Одразу так? А портрети? Чи часто ви пишете портрети? Портрети треба зараз відкопати. Як... Є, так? Є там десь да, портрети у вас? Так, бути. Угу. Ну, поки ви шукаєте портрети, я хотіла, знаєте, трошки поговорити саме про світло, про те, як ви бачите його. Бо на багатьох ваших роботах якраз видно, що правильно виставлене світло. І от якраз те світло, воно дає об'єм. І ми бачимо і передній план, і задній план, і ми бачимо, як ця робота може запрацювати. Ну, да, портретів не знайшу, знайшла портрет медведя. Такий класний ведмідь, теж намальований. Все текло, все, потім бризгалась, і, в общем, теж... Ну, ведмедик супер такий, знаєте, наче тільки що з лісу вискочив, і от він дивиться на вас. І задумався опять в очікуванні дива. Пані Тетяно, а ви часто буваєте десь на природі? Часто так намагаєтесь малювати тваринку, яку побачили. І це швидко, так? Вона побачила... Я тут... взагалі родом із Казахстана. Це ж ми жили на берегу Балхаша, озеро. Воно наполовину пресне, наполовину соленое. І весною покривала степь вся тюльпанами. І діти там були предоставлені собі. Ми бігали, мотались цілими днями. Тому з природою ми общались дуже сильно. І то звідти пішло все? Так, да, напевно. І от ця любов к цвету, к живому, к природе, именно к живой природе. Да не только и камни. Ну, камни тоже, мне кажется, все живое, если ты видишь. Каждый... Ваші роботи дихають, і ми часто бачимо якраз сонце, якраз от таку чудову природу, яка нібито підсилена навіть вашою уявою. Одна справа побачити так, як це є, а інша – це домалювати вже в своїй уяві і зобразити так, щоб сподобалося і вам, і глядачам. Ось останні такі ваші роботи, от як ви сприймаєте критику зараз? Чи є вона на вашу адресу, чи ні? Ну, критика на мою адресу більше як-то від моєго мужа ісходить, тому що у мене муж архітектор. Вот, і він дуже добре бачить завжди. Ну, він бачить професіонально, нет плановості. Він мені говорить, там, нет. От він для мене... самый главный критик. Вот. А так, конечно, можно критиковать кого угодно. Тут уж у всех есть вам недостатки. Вам пощастило, потому что, бачите, вы да, так... рядом у меня профессионал, который видит. С профессионалом видит. Да, я ему можете покажу. Порадитесь. Все, понятно. Хотя мне кажется, ой, шедевр, шедевр. Нет. Вы не ображаетесь нет, на нет. его критику? Ну, по-разному, конечно, но в основном нет, потому что я ему доверяю. Угу. Ну, це найголовніше, мати біля себе першого глядача, який зможе подивитися, оцінити ваші робити. Да. Я довіряю, тому що... Але мені здається, що ви вже напрацювали настільки класно свої роботи, що можна вже не дивитись, нікого не слухати. Та ні, вже це просто, вам кажеться. Просто треба працювати, йти вперед і ні, справді створювати настрій. Для розвитку, я думаю, багато. Звичайно, да, так. Путей і багато недостатків ще є. І зараз я жду дуже хорошу бумагу.
Вот что-то, почему-то мне кажется, что вот бумага за меня сделает сейчас все. При такому подходе, как у вас, папір буде працювати. Да, папір, надеюсь, фарба, да, працюють тільки тоді, коли є рука майстра. Ну і хочеться побажати вам успіхів, звичайно, і нашим глядачам також хочеться, щоб ми брались за будь-яку роботу, яка приносить нам задоволення, так? Відшуковували в собі якраз ті потреби, яких раніше у нас не було. Хтось може малювати, хтось танцювати, хтось співати та будь-що. Просто робити те, що, до чого у нас лежить душа. І тоді все буде добре. Бажаємо вам гарного настрою, гарних вихідних. Залишайтеся з телеканалом «Відкритий», а ми зустрінемося з вами вже у понеділок о 13:30. До побачення.